Буцький каньйон – мальовничий гранітний каньйон на річці Гірський Тікич, входить до сотні найкрасивіших місць України. Розташований на 800 метрів нижче греблі колишньої Буцької гідроелектростанції, являє собою оригінальний скелястий берег з виступами сірого граніту, висотою близько 30 метрів, довжина каньйону біля 2,5 кілометрів, ширина – 70 метрів. З 1975 року цей об'єкт є державною комплексною пам'яткою природи місцевого значення. Вік скель сягає понад 2 мільярди років, а окремих порід – понад 3,2 мільярдів, що є одними із найдавніших в світі. Тут знаходяться десятки антропо- та зооморфних скель, так званий український Стоунхендж. Арт-об'єкт «Серце України», зведений в географічному центрі України біля села Мар'янівка Звенигородського району, який символічно поєднує всі області України. Вони представлені у формі пари крил, прикрашених автентичним місцевим орнаментом кожного регіону. У центрі майданчика розташоване серце під склом. Поруч із арт-об'єктом також розміщений найбільший державний прапор на Черкащині. Висота флагштока – 52 метри, розмір стяга – 9 на 13 метрів. Озеро Бучак. Штучна водойма утворена на місці гігантського котловану недобудованої Канівської гідроакумулюючої станції. Воно самоочищається та поповнюється джерельними водами, завдяки чому там дуже чиста вода та водиться багато риби. Розташовується біля берега Дніпра, а якщо бути точним, Канівського водосховища. І через це може здаватися, що воду воно бере з Дніпра, але озеро Бучак лежить вище рівня Дніпра. Трипільське поселення «Гігант», на базі якого в 2003 році створено державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», знаходиться між селами Легедзине та Тальянки Звенигородського району. Належить до 3-4 тисячоліття до нашої ери, займає площу 450 гектарів. Це було найбільше відоме поселення людей того часу. Тут мешкало до 15 тисяч осіб. До 3 тисяч дерев'яних житл трипільців розташовувалися концентричними колами, які були оточені захисним валом. Зараз до складу заповідника входять 11 городищ у межах Черкаської області. В Легедзиному створено музей поселень гігантів, де представлено трипільську кераміку та інші археологічні знахідки.